Здравствуй, Полтава. Сегодня в рамках моего проекта «Кофе за мой счет». Тарас, правда, будет пить чай. Я пригласил Тараса Токаря. Давно мы не виделись с ним. Ну, сегодня будем беседовать о нашем городе. Тарас, как известный блогер, я сегодня так думал, ты у нас как Майдадыр полтавский. Держишь на пульсе практически центральную часть города, ты наблюдаешь, что происходит, ты видишь и ты освещаешь это все. Скажи, как вот на сегодняшний момент, последних, ну, где-то месяц-полтора-два, вот когда начал работать все-таки новый горсовет, что ты видишь? Почему? Потому что я видел, что ты показывал там какие-то плохие стороны, например, там возле, на въезде на улицу Воронина, там бардак, мягко говоря. Вообще, как ты оцениваешь то, что сегодня происходит? Доброго дня, полтавці. Я хочу сказати такі речі. Значить, дійсно, багато, на превеликий жаль, в Полтаві у нас сміттєзвалищ. Ці сміттєзвалища роблять самі ж полтавці. Їх не роблять кияни, їх не роблять мешканці там, Харкова чи ще якихось міст. Робимо ми самі, ну, навіть, ну, інші там якісь гості міста, і те менше навіть смітять, ніж самі полтавці. Цим явищем, це явище набуває катастрофічних розмірів з кожним роком. От я там зустрічався з людьми, мільйони гривень бюджетних, наших, знову ж таки, полтавських, тому що полтавський бюджет наповнюють хто? Полтавці. Йдуть на те, щоб прибиралося і вивозилося сміття оцих стихійних сміттєзвалищ. Їх, наголошую, немало. І от дійсно, як було, Саша, тобою підмічено, те, що я багато уваги приділяю в своїх публікаціях, фото, відеоматеріалах центру міста. Чому? От мені там дорікають, що я живу в центрі міста, і от я, от, значить, нібито саме через це приділяю увагу центру міста. Я скажу, що це не так. Я, до речі, сьогодні вперше розвію цей міф і поясню, чому я приділяю саме центральній частині міста. Так от, центральній частині міста я приділяю увагу тому, що вона є маркою. Маркою будь-якого міста. Центр міста є маркою будь-якого міста. Тобто тут бувають туристи, тут бувають гості, тут бувають іноземні навіть делегації. І якщо ми покажемо їм центральну частину занедбаному стані, ну, яке складається у них враження про наше місто? То есть это лицо? Це так, це обличчя, яке повинно бути не тільки ціло там щомісячно, а цілодобово повинно виглядати в нормальному стані. От саме тому я приділяю увагу от центральній частині міста. От ти сказав от про те, що нещодавно я перейшов. Показував вже Вороніна, там Подол зараз буду показувати, мікрорайони. І так, я вже перехожу з центральної частини міста, перехожу. Розширяєш свої кордони свої розширюю. Так. Значить, чому? Дійсно, я скажу так, що центральну частину міста за оці буквально місяць оцей почали вичищати, почали облаштовувати, нові бордюри навіть почали ставити навколо дерев пожовтневі. От я виклав у Фейсбуці фотографію. Давно цього не робилося. От нібито дрібничка, навколо дерев стоять бордюри. Так? Вони там, чого б їх почали ставити? Мені от там задавали у Фейсбуці питання, чому я цьому зробив, приділив таку увагу? Та дуже просто. І коли людина пожовтневі йде, знову ж таки, ті ж самі туристи, да? Чи гості міста, вони бачать, що або вони розвалені, або їх по частину взагалі покрали. Бо їх немає, відсутність. От по периметру частково немає. Зараз ця проблема якби вирішується.
Щодо нового складу міськвиконкому, міської ради, виконавчих органів, складу міської ради. Я скажу, що, як на мене, я хочу вірити в те, що він, цей склад уже значно краще, ніж минулий. Хочу вірити в те, що от взяти депутатський корпус, він уже став якби багатопартійний. Минулий ми знали, що там фактично домінувала одна партія. Фактично всі зами в минулому складі були міського голови, якби карманні. Тій чи мірі залежним, зараз цього немає і цього не буде. Цього однозначно не буде вже в міській раді, тобто в міськвиконкомі. Заступники фактично є автономними, але працюють вони. От взяти тему житлово-комунального господарства, Олексій Чепурко, заступник цих питань. Ну, я скажу, що за ці останні дні, навіть от лічені дні, його призначили там, здається, 3 тижні тільки тому назад. Ну, в районі 1-го числа, десь там, так, да. Так. Ну, він взявся дуже сильно. Тобто він проводить наради, він проводить, записує, він тут же викликає служби, викликає підлеглих, ті управління і установи, які там проблеми треба вирішувати. І проблема, якби, ну, багато проблем вирішується. От навіть, скажімо так, я буквально на минулому тижні був у приміщенні міської ради і хотів розповісти, до речі, про оці сміттєзвалища, які знаходяться в районі тунелю, де їх там, ну, дуже велика кількість. Тобто це не центр міста вже, це не той район, де я живу, це далеко від того району. Да? Але чому я зробив репортаж і Фейсбук виклав фотографії спочатку, потім виклав відео, де показав ці сміттєзвалища. Тому що це там, я її назвав зеленою зоною, там зона відпочинку. Зона відпочинку, там дуже багато відпочиває полтавців. Ті, які знають цю місцевість, гості фактично ту місцевість не знають. Там мало хто буває з гостей. Але от, ну, що мене обурило, що мене здивувало, що там шалені, височенні купи сміття. Купи сміття, які вивозяться, які викидаються. І до чого ми вже дійшли, от я звертаюся до полтавців, до чого ми вже дійшли. Ми, там в двох місцях я побачив вириті ями в насипі. Для чого виривають ями? Висота 2-3 метри, глибина 1-1.5 метра. А це? Мета, вони там від тіля таскають пісок. Хто таскає пісок? От полтавці, хто таскає пісок? Пісок таскають ті, хто живе там поруч. Для своїх власних потреб. Тобто не хочуть покупати? Звичайно, звичайно. Ніхто не поїде за відром піска центра міста. Ніхто не поїде з садів, щоб взяти там відро піска, піску і використати там власних цілях. Тобто у себе під носом, я так скажу, може це трохи грубувато, під носом викапують цей пісок. І що мене здивувало, що я побачив ще в цьому ж місці, що на цьому місці тут же з'являються у цих ямах сміттєзвалища. Тобто, ну, да, освободилась пустота, її заповняють мусором. Не исключено, що ті ж самі люди. Так, і я теж, от я ж кажу, що я не виключаю, що, ну, знову ж таки, садів ніхто не поїде. З Алмазного ніхто не поїде туди, в те місце. Тим більше, що це воно від головної дороги, там Правда вулиця і тунельна. За тунелем іде зразу. Ніхто не поїде викидати це сміття з віддалених районів міста.
Я от якраз з цією метою пішов поговорити, хотів потрапити на прийом до міського голови Олександра Федоровича Мамая. Але, на жаль, його тоді не було в той день. Був його перший заступник Михайло Шевченко. Приймальня поруч, я зайшов, запитав, мені сказали, ну, можна потрапити. Михайло Шевченко вислухав уважно це питання і сказав, що от у нас є відповідний зам. Ну, зараз перенаправив вас. Так, я буквально зразу з кабінету в кабінет я пішов до Олексія Чепурка. Олексій Чепурко вислухав мене і сказав, що от він особисто наступного дня там побуває, подивиться, візьме підлеглих керівникам ШЕДу і там ще якісь служби, я не пригадую. Ну, коротше, і начальника міського житлового управління, і вивчить цю ситуацію прямо на місці. Я скажу так, я пішов, вийшов з кабінету, ну, у мене було 50 на 50. Я думаю, ну раз, ну, документально це ніде не фіксувалося, ця розмова якби не була така, що там перед камерами, да, там, і так далі. Тобто той же самий Олексій Чепурко, чи я, ми не піарились, ми там, ну, ми зайшли, у нас був діалог. Все. Наступного дня Олексій Чепурко сам мені особисто зателефонував і зателефонував з того місця, де я вказував. Тобто він був на місці. Так, з того місця, де я вказував, де оце сміттєзвалище знаходиться біля тунелю. Зателефонував і сказав, що з завтрашнього дня, навіть не з завтрашнього, а сьогоднішнього, тобто на той день, сьогоднішнього дня по обіді, там я був, це було до обіду, а після обіду там почнуть виконання робіт оцих по прибиранню цього сміттєзвалища. Ну, я сказав, дуже добре, дякую. Якби я думав, що теж знову ж мене це здивувало. І зараз там щось відбувається, я просто не успіваю туди попасти. Що цікаво, що я взяв. Поцікавився, думаю, ну, невже так буде оперативно це все? І невже так буде це, скажімо, якісно? І того ж дня я туди проїхався. Вже під вечір, десь годині 16, здається, якщо я не помиляюсь. Так от, в той же день дві купи сміття, оці, що були в оцих ямах виритих, вони вже, їх там вже не було. Тобто сміття цього вже не було. Роботи не були дороблені, але бо була погана погода, воно моросило, і грязюка там було і так техніку важко загнати, бо там ґрунтова дорога вздовж насипу йде. Це вправо, от коли вправо, смотрим вправо. Вправо, так. Вправо. Вчора мені зателефонувала людина, яка їхала по вулиці Правди, яка живе в селищі Вроніно, каже, стоїть біля тунелю багато техніки. Це мази і ескаватор. Знову ж таки, трошечки пізніше, я вже не пригадую, який це був час, після обіду. Я побував, бо вчора була сесія обласної ради, я не міг там якби побувати, ну, оперативно виїхати. І вчора я поїхав туди, і я був вражений. Я був вражений. Чому? Тому що прибирати сміття почали не тільки по праву сторону насипу, а й по ліву. Тобто вони то, що бачать, і так, пішли все. Так, все. Тобто от я думаю, що там була дана вказівка, що ну, от не тільки прибрати от одне, а прибрати все. І ну, я був якби приємно здивований. І там трошечки роботи ще залишилось зробити, але знову ж таки не дозволяють, я розумію, це прекрасно, погодні умови, бо квашня там, ну, багнюка,
Страшенно. А как вы считаете, что надо сделать для того, чтобы этого не происходило дальше? Ну, я понимаю, что кто-то из ваших почитателей, моих почитателей, да, нас увидят это интервью, да, услышат, например, что Тарас Токарь очень просит там не паскудить, не навозить мусор. Но есть люди, которые этого не видят, не понимают и не слышат. Что надо сделать для того, чтобы этого дальше не повторялось завтра? Почему? Потому что на сегодняшний момент мы отлично должны понимать, что из-за недбалости людей был вырван определенный ресурс, технический, да, человеческий, на убирание того, что кто-то напаскудил. Вместо того, чтобы где-то заниматься серьезной задачей, они занимаются убором чьего-то. Что надо сделать для того, чтобы этого не происходило? Вот ваше мнение. Моя думка такая. Я ее выслал в наступного дня. Я знову, вернее, не наступного дня, а через два дня я побував знову в кабинете. Дякую. Я побував в кабінеті Олексія Чепурка, і от якраз вже під час другої зустрічі я порушив саме оцю проблему. Тому що коли є яма, коли там було якесь сміття, і люди познали, що там було звалище, звичайно, ті, хто викидав, ті знову захочуть цю яму туди викидати. Або на те ж саме, дякую, на те ж саме місце знову ж таки... Извини, на секунду. Да. П'ємо чай, кофе, ми в цеху. Нас друзья здесь приютили, как обычно. Все, извини, пожалуйста, да, продолжай. Да, маленькая реклама, ну а что делать? Да, значит, и тут выникло, значит, у меня желание відвідати повторно Олексія, пана Олексія, з тим, щоб якраз поговорити на тему профілактики, тобто на випередження ситуації, щоб вона не повторювалася дійсно, бо викликати на кожну сміттєзвалище машини, техніку, це дуже дорого для міста. Оці люди, це мільйони, це десятки мільйонів гривень щорічно. Щорічно. І, до чого ми дійшли? Ми дійшли до того, що я цю проблему, от саме в тому місці, я ту проблему досліджував більше тижня. Чому виникало от стихійне звалище саме там? Тому, а чому мене це зацікавило? Тому що дійсно я не побачив, що це викидають якісь або місцеві, або люди, які живуть недалеко від цієї території. Тобто, ну, я вже говорив раніше, що це не можуть викидати сміття ті, що живуть далеко. Бо той район їхати, це дорожче буде їхати, ніж це сміття викинути десь в іншому районі. Да? І от виявилася ситуація така, що по вулиці Правди, яка починається от від перехрестя Панянка, да, Шоломка, Правди, Наріманівська, да? От на Правди один стоять сміттєві баки. Далі до тунелю і аж до кінцевої зупинки Вороніна сміттєвих баків немає. Я вивчив там, я попитав людей, кажу, так як, ну, куди ж дівається, куди ж, це величезна ділянка, не то що дороги, це двох районів, виходить, тому що там знаходиться селище Рогізне до тунелю, після тунелю селище Вороніна. Виявилося, що там їздить два рази на тиждень всього-навсього, сміття, ця машина, що збирає сміття. То есть человек по времени должен принести, высыпать? Так, так. И багатьох, наскільки я так розумію, багатьох не влаштовується. Багатьох, время какое-то рабочее. Так, рабочий час там, напевно. Я от час не можу сказати, бо я не питав людей. І весь оцей два оцих селища фактично не мають сміттєвих баків. Я цю проблему от озвучив Олексію, і Олексій зі мною погодився, що десь по вулиці Правди і по вулиці Тунельній треба все-таки ставити ці баки.
Там купа знаходиться ще дрібних провулків оце, по цьому маршруту. Там, звісно, буде важче це зробити. І ну, вони вже там якби сміттєві баки, звісно, ставити не будуть, бо це буде дуже велика кількість. Да? Але, можливо, там якісь вже варіанти будуть пророблятися, що мені пообіцяв сам Олексій Чупов. Ну, тобто логістика якась. Це перше. Друге, до речі, він мені повідомив, що вже він дав вказівку на кінцевій зупинці Вороніна сміттєві баки будуть стояти буквально на днях. Я думаю, що на момент нашого цього нашої бесіди вони там уже стоять. Я так ну, у мене такий прогноз. Так, значить, крім того, що мені повідомив Олексій? І вчора була проведена нарада. От мені цікава діалог, як він відбувається, що коли ми з ним говоримо, день-два його робиться. І от вчора він провів нараду з усіма комунальниками і викликав начальника на цю нараду, начальника поліції, нової поліції, яка буде спільно робити патрулювання і вже звертати увагу на сміттєзвалище, на тих, хто буде робити оці, якби, ну, якщо будуть бачити, фіксувати, так, і інспекція. Я немного вас прерву. Да. Все інтерв'ю крутиться вокруг одного чоловіка, і не обіжайся. Тебе заплатили? Не, ну получается, ты пиаришь просто человека, понимаешь? Не, я не пиарю. Я знаю отлично тебя. Есть люди с разными мнениями, да? Есть говорят, что там Демидовичу платят или Токарю платят кто-то, гипотетически. Я этих людей, ну, я всегда задаю вопрос. Вы мне скажите, где? Может, я с радостью схожу. Просто, понимаешь, вот сейчас ты рассказываешь, ну, это обычно, ну, события последнего месяца, грубо говоря, да? Ты просто столкнулся сейчас и так глубоко изучаешь эту тему. Я просто знаю отлично, что, ну как, ты довольно-таки оппозиционер такой. Так. По жизни. Так. И тут я от тебя слышу положительные слова об определенном человеке, ты не устаешь говорить о нем хорошо. Я просто не хочу, чтобы полтавчане думали плохо обо мне и о тебе. Вот, это меня самое больше беспокоит. Почему я так, знаешь, вот и тупо говорю, проплатили, не проплатили? Потому что я отлично знаю, что сейчас вечером выставлю это интервью, и я отлично знаю, что некоторые напишут. Я відповім на запитання. Значить, я скажу так, що ті люди, які, а це не мала армія людей, яка мене знає особисто, вона знає про те, що ну, я на адресу будь-якої людини можу говорити критику, можу говорити щось хороше, можу взагалі про неї нічого не говорити. І, до речі, я можу як і критикувати, так і робити якусь позитивну якусь таку оцінку одній і тій самій людині. В мене випрацьована роками як блогера, не як громадського активіста, а як блогера. От така практика. Я показую проблему і показую її на загал. Я нікому ні про що не кажу. Про те, що там, я там домовляюсь, що вона там буде вирішуватись. Я пишу, що от вона існує, її треба вирішити. Навіть не згадую нічиє ім'я. Це було і за цю каденцію, це забуло, і за ту каденцію, це було і позаминулі каденції. Я цих каденцій вже пережив якби не одну, і не дві, і не три. Так? Як блогер, як громадський активіст. І от якщо певний чиновник робить, реагує, до речі, знову ж таки прозвучить ім'я Чупрука Олексія, він мені сказав, що він побачив цю публікацію в мережі Facebook. Тобто, значить, він реагував на інтернеті. Я йому не телефонував, і я в цьому в пості, в цій темі, я його не згадував. Я сказав, що от є
Є проблема, є проблема. І написав, до речі, просто як звернення до полтавців, що до чого ми дожилися? Самі собі смітимо, самі в себе крадемо. Тобто, ізначально ти взагалі о другому говорив? Звичайно, звичайно. Я говорю про те, що сміття самі собі під ніс висипаємо і самі в себе крадемо. Тобто, бо той пісок, він наш. Він, ми ж, до речі, чого я вчепився цей насип? Він мені дуже близький. А близький тим, що мій прадід його насипав. Брав участь в його насипанні. В нього була кінна підвода, він був простим робочим, і він насипав, був учасником насипу оцього насипу. Тобто, ну, коли я побачив, що в цьому насипу робляться глобально дві отакі критичні проблеми, я не зміг промовчати. І ті, хто знають мене, ті знають, що я, якщо мене зачепило, то вже я вже йду до кінцевої мети. А що ще такого плохого ти бачиш от в тому полі, яке на сьогоднішній момент ти ізучаєш? Я маю в виду по ЖКХ, от такі. Ну, ми слышимо, да, поміняли бордюрчики, там мусор убирають. Ну, я скажу так, що проблем в ЖКГ, в житлово-комунальному господарстві дуже багато в Полтаві, на превеликий жаль, дуже багато. Проблемою номер один, я вважаю, і вона існує ще з часів покійного Анатолія Тихоновича Кукоби, це каналізаційні мережі, загальні вуличні каналізаційні мережі. Вони існували ще при Кукобі, а зараз вони не те, що існують, ці проблеми, вони збільшуються, ну, з шаленою швидкістю. Тим більше застройки. Поясню, так, от я тільки хотів сказати, поясню дуже прості речі. Чому я неодноразово писав про проблеми каналізаційних мереж? Вулиці Комсомольської, вулиці Пар Комуни і різних вулиць, так? Взяти стару вулицю Пар Комуни часів Анатолія Тихоновича Кукоби. Там вище, ніж двоповерхового будинку, не було жодного. Каналізаційні мережі були ті ж самі. Зараз ми знаємо, що скільки багато поверхівок побудовано на самій тільки вулиці Пар Комуни. А каналізаційні мережі залишилися ті самі. І мало того, що вік там уже по вулиці Пар Комуни 40 років. Мало того, що вік, але і діаметр каналізаційних мереж не збільшується. Тобто навантаження на одну трубу, просту трубу, да? Ну, в енну кількість разів зростає. Що від цього відбувається? Від цього відбувається дуже часто їх засмічують, так? І дуже часто вони рвуться. Все це виходить мінімум у підвали багатоквартирних житлових будинків, максимум аж на вулицю. Так? І фактично це катастрофічна ситуація, і на Алмазному мікрорайоні мені говорили про те, що дуже багато затоплених підвалів відходами, нечистотами, які якби ми випускаємо, наш народ випускає. Тобто я б назвав би це проблемою номер один. Ну от, а проблема номер два. Це сміттєзвалища. Їх дуже багато. І... Ну, я думаю, це рішаємо проблема. Рішаємо, так. Проще вона рішає. Вона значно простіше вирішується. І от я є прихильником того, що, користуючись нагодою цього ефіру, я хочу сказати, що от вчора я говорив з депутатами обласної ради про те, декількома, про те, що, на превеликий жаль, комунальне підприємство «Полтаводоканал» є в обласному підпорядкуванні. Але ми знаємо, що десь приблизно 80% споживачів Полтава-водоканалу є мешканці міста Полтави, а не прилеглих районів. Так? І от якщо мешканці міста Полтави, якщо і мають якусь спроможність сплачувати, так, за ці послуги, то в сільській місцевості ця спроможність мала. А підприємство обслуговує оцими нашими коштами. Тобто фінансування розподіляється на всю область, так, і для Полтави мало стоїть. Так. І от я вважаю, що
А Полтава водоканал обслуговує мережі і каналізаційні. Усі вуличні мережі обслуговує і каналізаційні. Тобто я вважаю, що тут повинно бути вихід, і депутатський корпус вже починає трошечки про це говорити, міської ради нинішньої. Про те, що або Полтава повинна мати міський Полтава водоканал, або оце підприємство нині діюче, треба перевести в статус міського. І все. І от тоді це буде і логічно, і правильно, і більше грошей буде залишатися у місті Полтаві. А не, тому що я не повинен платити за того, хто не живе в Полтаві. От ти не повинен платити, інші не повинні платити. А оці тоді гроші, їх буде значно більше залишатися в підпорядкуванні цього підприємства. І тоді от будуть мінятися, я так, ну, якщо ще поставити ефективного менеджера, тому що на мою точку зору зараз Полтава водоканалом очолює неефективний менеджер. Дуже проста для цього підтвердження. Дуже просто можу привести приклад. Є певна ділянка каналізаційної мережі. Вона раз мінімум раз у місяць вона забивається. Викликають мешканці аварійні служби. Да? От прохвати на рік це мінімум 12 викликів. Тобто повинна приїхати бригада. Мінімум 12 разів. Деньги. Знову ж гроші. Це утримання бригади, утримання, виїзд, транспорт, засоби, там необхідні утримання засобів і так далі. Це, я вважаю, що це дуже великі витрати. Так? І повинна бути служба якась, я впевнений, що її просто не існує в Полтаві. От в Полтаві, або вона існує і нічого не робить, або її немає. Яка повинна аналізувати виїзди аварійних... Опять логістика. Так, звичайно. Виїзд аварійних служб в те чи ті чи інші місця. І тоді думати, а чому ж там так відбувається? Тому що виявилося, що дуже просто, що от по цій ділянці я вимушений був піти, можна сказати, там інший зараз проплатили мені іншому, іншій людині, я зроблю рекламу. Да? Я, враховуючи те, що Полтава водоканал підпорядкований Полтавській обласній раді, я пішов до голови обласної ради на минулому тижні, до Олександра Біленького. І йому розказав про це. Кажу, ви розумієте, я не можу, я вже пишу, ніхто не звертає уваги. Я критикую керівництво, я кажу методи, шляхи вирішення цього проблеми. Ноль. Тобто обласна просто... рада не моніторить вас і не бачить. Ні, я маю на увазі не моніторить сам водоканал. Ага. Сам водоканал. Тому що я пишу, що от керівнику водоканалу пишу, що публічно ж пишу. Це ж блоги, це зрозуміло. Пишу про те, що ви ж повинні бути менеджером, крім того. Крім того, що ви просто... І відповідної реакції ноль. Просто, так, да, це єдина установа, яка фактично не реагує. І я пішов до Олександра Біленького, щоб він якби вплинув на ситуацію. Ця ситуація була вирішена, як не дивно. В перший день мого візиту була експертна група, якась там комісія з водоканалу в той же день. Я був до обіду, після обіду вона вже була на місці. А через два дні там туди приїхала гідравлічна машина. Їх, на жаль, у Полтаві мало. Це спеціальна машина, яка під великим тиском якоїсь там хімічною сумішю оце прочищає ділянки. Тобто водоканал аварійні служби чистять чим? Тросом. Отаким, як це спалить з тросом. Що, от труба, яка 150 діаметром, да, який вже 44 роки. Вона зароша внутрі так, що там вільного місця десь картошину з картоплину. Все. Тобто навіть не треба бути негодяєм, да? Просто якась річ потрапляє, навіть випадково, потрапляє з діаметром з картоплину в цю трубу, а
все, вона перекривається, все, починається проблема. Тобто тросом, а що тросом? Вони її тросом просто про, або проштрикують, або про, проштрикують, да? І тоді воно знову ж проходить якийсь певний час. Це не глобальне вирішення проблеми. І виявилось, от там був головний інженер, я з ним навіть посварився на місці. Я був на місці, коли ця комісія була. Він мені каже: ну, ви уявляєте, скільки це буде коштувати? Я кажу, я не знаю, що це буде коштувати. Мене це не цікавить. Ви знаєте, а чому? Дуже просто, чому мене це не цікавить. Тому що я, ти, Саша, всі інші полтавці є споживачами. Не просто споживачами, ми платимо вовремя. А платниками. Нас же ж не спрашують, не справить, нас не кажу, я хотів сказати перше, споживачами і платниками. А вплату оцю входить і обслуговування мереж. Тобто я не повинен додатково платити за обслуговування, чи ти, чи хтось із полтавців, за обслуговування вуличних мереж. Воно входить просто в цю вартість. Тарас, а от смотри, если оглянуться назад, ну вот мы говорили, там на улицах происходит то, пятое, десятое. Мне интересно твое мнение. Это все происходит финансово и по затратам ресурсов, ну я имею в виду человеческий фактор, механизмы. Это все используются те же люди, те же механизмы, те, которые были и раньше, или это нанимали больше людей, нанято стало? Больше машин закуплено. Ну вот последний месяц происходят какие-то сдвиги. Прошлые года, насколько я понимаю, ну и твое мнение, я думаю, что мы солидарны, да? Прошлые года этого не происходило. Город все равно списывал какие-то суммы денег. Нанимались ли, как вы считаете, больше людей? Куплены уже новые машины? Или это используются старые прежние ресурсы, ну кроме финансовых? Ну, насколько я знаю, что... Щодо техніки, то і в цьому році ще не збільшено, да? Просто і кількість працівників теж не збільшена. Просто, на, ну, наскільки я так розумію, що зараз нова команда, яка прийшла, вона використовує міського виконкому навіть, да? Вона спрямовує ці речі, от маючи ті ресурси, які є, більш спрямовує... Тобто більш ефективно використовування ресурсів. Ефективно і більш оперативно, я б сказав би так. Наскільки мені відомо, в мене є вже така інформація, що техніка буде закуплятися і в цьому тобто році... Тобто є таке рішення, да? Так, ну, рішення ще немає, але воно вже якби просувається. Сформіровує. Так, що в сферу ЖКГ там буде додаткова техніка куплятися різна. Знову ж таки, ці сміттєві баки будуть збільшена кількість і так далі, і так далі. Тобто, ну, я думаю, що, знаєте, от, якщо сказати, що там говорити про те, що кропивка чи пурко, от я порівнюю, беру, да, з минулим. З минулим керівником, заступником міського голови з питань ЖКГ, то пана Кропивка я як критикував і весь час, так і критикував до того часу, поки він цю посаду не залишив. Чому? Тому що я з багатьма отакими загально полтавськими проблемами до нього звертався особисто, навіть без писанини. То я йому вказував, там, пане Олексію, от дивіться, ось така-то вулиця, знаєте? Знаю. Ось така-то проблема. І вона її треба вирішити. А що так хороше о прежньому руководителі ви говорили? Или все время він попадав під такою? Не говорив. Не говорив. Нічого було сказати? Нічого було, так. Нічого було, тому що... Ну, просто-напросто я не побачив здвигів, скажімо так. І деякі там були речі такі дрібні, які він вирішував. Але я думаю, навіть, що це вирішував не він, а нинішній начальник управління, пан Синельник. Тобто, для того, щоб якого... якось згладити там? Или... Ну так, так. Быстрее так, всего, так, да. Да, да. Ну, наскільки я знаю, ТТ так не ведеться легко. Звичайно, звичайно. Да. Я просто почему задаю вот эти все вопросы. Недели две тому назад иду по Каштановой Лейке на встречу Чепурко. Ага. Значит, с начальниками служб. Я прошелся с ним минут 30, наверное, я с ними походил. Задаю Алексею вопрос, ну, интервью прошу.
Алексей, а не о чем еще разговаривать, еще ничего не сделано. То есть, это буквально через неделю после его назначения было. Не знаю я, хочется верить, правильно вы говорите, в то, что у ТТ будет возможность его прокритиковать, он найдет обязательно, да? Но я верю в то, что это все-таки объективная будет критика, как всегда, в принципе, от ТТ. Но радует то, что видят и слышат. Это самый главный фактор, и очень важно, чтобы видели и слышали не только Тараса Токаря, а Иванова, Петрова, Сидорова, всех полтавчан. Ну, сегодня... для того, щоб полтавців чули, полтавцям то потрібно говорити. Які такі вислів відкривають тим, хто стукає. Да, а не просто сидіти, бути, к сожалению, бути полтавчан... диванним активістом, да. Або пасивним споживачем, як це кажуть, глядачем того, що відбувається навколо. Я більше навіть виню отаких людей, полтавців, ніж будь-яку владу. Тому що за Конституцією дуже просто. Носієм влади є народ. От і все. Тобто бери статтю 5, якщо я не помиляюся, Конституції України і керуйся нею. От я керуюся нею. Чим я відрізняюся від інших полтавців? Ну, в підтвердження ваших слов я скажу, знаєте, коли говорять, вот опять вибрали, предположимо, там, этого старого нового мера, да? А я никого не обвиняю, я себя обвиняю в первую очередь. Значит, я плохо сработал, плохо донес обществу мысль о том, что нельзя этого человека выбирать. Нельзя ни одного, ни второго, но сейчас мы об этом не будем говорить. А надо выбрать, например, того или иного, вот там кандидаты были, да? Я сам виноват, это моя вина в первую очередь. Поэтому хлебаем то, что имеем. А то все остальное не имеет значения. А с кем еще из замов вы пересекались? Ну, вот я слышу, Михаил Шевченко. И с кем-то еще пересекались? Или пока... На сегодняшний день Михаил Шевченко и Алексей Чепурков. А что вы, Михаил? И еще пересекался с Виталием Никипеловым. О, интересно. А что вы об этом человеке? Вы по делу пересекались? Или так? Здрасте. Так, звісно, у справах я... до нього заходив нещодавно. І мене цікавило питання про те, що при минулій каденції Полтавської міської ради, Полтавського міського виконкому була громадська рада. Вона потім була там якби розпущена, не була створена, і певний час Полтавська міська рада, Полтавський міський виконком працював без її взагалі існування. Станом на сьогоднішній день ця картина виглядає так само. Враховуючи те, що Віталій Нікіпілов є заступником з юридичних питань, я до нього прийшов і розпитав про те, що як він на це дивиться, це юридично це доцільно, правильно і так далі. Ну, я скажу, що Віталій теж до цього поставився серйозно. Ну, він сказав, що цю проблему треба піднімати безпосередньо перед міським головою спочатку по процедурі, потім міський голова повинен це винести на міський виконком, тому що громадська рада ця при міському виконкомі по законодавству, не при міській раді і не при міському голові, а при міському виконкомі. Тобто це питання повинно бути винесено на розгляд міського виконкому. Цю позицію має право виносити міський голова. От саме оце от юридично цю площину я хотів дізнатися про нього. Він мені юридично там пояснив. Я вважаю його професійним юристом. І так, що і... далі буде відбуватися? Ну, далі я думаю, що найближчим часом, найближчими навіть днями громадська організація, яку я очолю, наша Полтава, напише відповідне звернення на міського голову Полтави. І далі вже по процедурі будемо діяти, працювати. Тобто теж є положительні якісь шаги, і ви бачите підтримку, і вас слышать, так? Ну, звичайно. Мене важко не чути, тому що чим довше мене не чують, тим голосніше я кричу. Я скажу так. І це не то, що там я ставлю зараз за мету там себе якось в якійсь мірі пропіарити. Я хочу сказати те, що такими людьми
повинні бути більшість Полтавця. Тоді ми будемо мати ефективну владу, тоді ми матимемо ефективних менеджерів на місцях, начальниками управлінь, усіх управлінь, да? І тоді будуть якісь позитивні зрушення. На превеликий жаль, ну, знаєте, можна винити там, обрали там міського голову, або обрали президента, або обрали там, потім через два місяці казати, що його обрали погано. Вибачте, а хто кого обрав? Ну, то, що... не росіяни ж його вибирали, і не поляки, і не турки, а обрали громадяни України. Тобто, в першу чергу треба винити себе, а потім уже інших. Хорошо, вопрос немного в другой плоскости. Переименование улиц города. Я не говорю сейчас о финансовой стороне вопроса, там слишком много споров и т.д. и т.п. Не хочу обсуждать. Сам факт. Дело в том, что есть ряд улиц, которые общество, в частности, тех, с кем я разговаривал в основном, да, признают, что это однозначно, бесповоротно должно произойти, например, с улицей Ленина. Тут вообще люди даже не хотят обсуждать. Да, и все. То есть есть элемент патриотизма, у кого-то так, сяк, ну, все люди по-разному видят. Но есть улицы, которые вызывают очень много споров. Есть организации общественные, которые так или иначе пытаются и политически добиться каких-то своих результатов. Там, например, свободовцы свое чего-то достигают. Я с ними общался на эту тему. Ну, у них риторика понятна, мне, по крайней мере, понятна. Я с уважением к ним отношусь. Они открыто говорят, ну, мы националисты, и мы по-другому не понимаем. Ну, не вопрос. То есть их идеология, она требует определенных шагов, определенных требований. Не вопрос. Ну, когда становится вопрос, например, о переименовании улицы Героев Сталинграда, да, я вчера вот, если вы видели, пост выставлял, как оказывается, да, там, например, по-моему, в Бельгии есть улица Сталинграда, в Париже площадь Сталинграда, где-то в Испании, по-моему, понимаете, то есть, ну, я покопался немного в интернете, вижу, что ну, в мировом масштабе есть это слово Сталинграда, все, и я задумался вот о чем. Недолго переименовать улицу Сталинграда, не вопрос, да, приняли решение, проголосовали, все. А подождите, под Сталинградом что, украинцы не погибали? Я более чем уверен, что там были и украинцы патриотически настроенные в те годы. Я более чем уверен, что там где-то были и националисты, которые не просто любили Украину, они готовы были на все, но в силу сложившихся жизненных ситуаций они были там, на стороне Советского Союза, да? Может быть, кто-то латентный был националист украинский. Опять же, это жизнь. Но там украинцы были. И как мы сегодня можем... Ну, честно, я не вопрос. Я понимаю, что слово «Сталин», там все это замешано. Но есть вещи, которые есть в мире. Или вот еще один пример. Переименовать улицу Энгельса. Для меня становится вопрос. Весь мир изучает труды Энгельса по сей день. Есть много вещей, которые так или иначе он логично и разумно еще в те времена доводил. Сегодня переименовывать опять же улицу Энгельса для меня становится опять очень большой вопрос. Доцельность этого действия. То есть я в принципе сторонник, если становится под вопросом, да, ну пускай я допускаю назвать там грушевое, абрикосовое, какая угодно, для того, чтобы избежать каких-то конфликтов внутри общества. Потому что ну, это провокация, я считаю. Провоцируется определенный, да, например, ну абстрактно опять же, есть человек Бандера, да, кто-то к нему так относится, кто-то так. У кого-то такое мировоззрение, у кого-то такое. Зачем нам, ну ведь мы с вами, у нас абсолютно разные политические мировоззрения. Но мы-то с вами, да, разговариваем. Нормально? Ничего, не деремся. Уже же не один год. Нормально общаемся. У нас нету повода. Если мы понимаем где-то в чем-то, у нас не конфликт по какому-то вопросу, а диалог. Я либо воспринимаю информацию, которую доносит меня Тарас Токарь, и соглашаюсь, либо пытаюсь переубедить Тараса Токаря, так. Что и Тарас Токарь принимает для себя решение, воспринимать мою информацию, не воспринимать. Но такие вещи, ну я не знаю, как вы считаете, опять же, отнимем глобальные улица Ленина, улица Фрунзе, это можно в сторону отставить. А от такі незвучні? Ну, я скажу так, що мені це питання задавав
депутат міської ради пан Кудацький, я був на одній з його засідань комісії, і заступник міського голови була присутня, вона є членами комісії, Світлана Тарашевська-Порохня. От як я до цього ставлюся, і як би я це робив би, якби мені дали по ці речагі, скажімо, управління цього всього, саме по перейменуванню вулиць. Ну, я скажу, що я є сторонником перейменування вулиць, так? Але як би я до цього ставився? І який механізм цього всього я бачу? Значить, ну, знаєте, ходити по вулиці Леніна чи по вулиці Степана Бандери в тому вигляді, якому вона є зараз, для мене, ну, знаєте, вона буде називатися імені там, я не знаю, кого ще, не має абсолютно ніякого значення. Взяти вулицю Комсомольську, на якій я живу, да? І в якому вона зараз стані вся, від першого номеру і аж до Карла Ліпних, в якому стані. Її назови там шоколадна. Золота. Да? Яка золота. Назви її, але суть не зміниться, бо я по ній хожу щодня, і я бачу, які там дороги, я бачу, які там тротуари, я бачу, які там фасади будинків і так далі, і тому подібне. Так от, на оцій комісії, коли пана Кудацького, коли мене запитали, я сказав, що, знаєте, я б не робив перейменування вулиць десятками, а тим більше сотнями от у Полтаві. Я підійшов би до цього по одній вулиці перейменував, так? Взяти вулицю Комсомольську. Я привів на прикладі Комсомольську, яку я знаю вже наскрізь, скажімо так, да? Бачу як рентгенапарат. Так от, що б я там зробив би, будучи на місці депутатів міської ради, які б мали приймати ці рішення, не прийняли там міський голова, да, там, або от на міському рівні, скажімо так, міськвиконкому. Перше, що б я зробив, я б відремонтував би там тротуари. Я б відремонтував би там дороги. Я зробив би там, де комунальні будинки, облаштував би фасади цих будинків. Так? Це перше, що зробив би. Потім друге. Я б зробив би опитування, взяв би, створив би комісію, відкриту комісію з представників громадськості, з представників там політичних різних партій, а не тільки однієї свободи. Так? І пройшов би, просто опитав, от як ви ставитеся, як би ви хотіли, а потім уже приймав би рішення про перейменування тієї чи іншої вулиці. І більше того, цей процес перейменування, от, припустимо, тієї самої вулиці Комсомольської, я б зробив би в той день, коли от було б зроблено відремонтовані тротуари, закінчені роботи, та, закінчені роботи по ремонту доріг і облаштування фасадів. Я б назвав би це святом вулиці, як є свято у села. От у кожному селі є свято. Ну, по кількості людей, ну, десь так і виходить. Свято села. І там відбуваються різні заходи, там, да, концерт, там ще щось. Ну, то есть, получается, можна... на сьогодні, як її не назові, а в тому виді, в якому вона є, це може бути навіть стидно. Звичайно. Героєм АТО, якого назові, вона вбита. От ті ж самі свободівці, вони молоді хлопці, амбітні, але вони не задумуються про те, що перейменувати вулицю Леніна в тому стані, якому вона є зараз. Завтра там будуть висіти вивіски Степана Бандери. Та вибачайте, я буду проти саме перший, тому що моє ставлення до Степана Бандери позитивне, а до вулиці, в якому вона стані знаходиться, негативне. І це виходить, щоб повісити табличку і ганьбити ім'я того чи іншого українського героя, це просто ганьбити. І... Ну так, да, на Бандери яма провалилась, або ще що, це ну, вже да. Нехорошо звучить. Звичайно. Не то, що не провалилась, вона існує. Існує. Вона, допустимо, існує, а її перейменовують. І, ну, я вважаю, що щодо інших вулиць, та так само, кожну вулицю треба вивчати, проводити, робити їм ремонти, облаштовувати їх, щоб люди, от людина, яка, ми ж все сприймаємо, не ми, а більшість людей сприймає як все?
вухами, очима, да, і ротом. Шлунком, вірніше, no, no. Я б сказав би так. Ну, в даному випадку ми сприймали б це як очима і вухами, да? От перейменування вулиць, правильно? Більш нічим, ніяким там органом, ну, мозком, скажімо так. Але тут відбувалися такі речі, дуже прості, що людина сприйняла б, от, назвати будь-яким іменем, да? Але після того, коли от відбудуться оці заходи, які я перейменував, mm-hmm. чи назвав, mm-hmm. так, тоді людина скаже, от дійсно, от була вулиця Леніна, вона була вбита, вона була в страшному стані. Путь в комунізм. Там не комунізм, там не зрозуміло куди, у прірву, скажімо так. Да? А тут от зараз от таке отаке. І більше того, що от дійсно було тільки що наголошено про те, що якісь протиріччя. Люди от зараз людей не спитали, а вулицю перейменовують. Починається протиріччя. Це виходить сусід на сусіда. Один за, другий проти, невідомо, що там як і чим воно це обернеться в. Ну, це не. А як ви вважаєте, я зараз своє мнение заодно скажу. От, наприклад, назвати вулицю героїв АТО. Я, наприклад, противник. Об'ясню, чому. Год, два, три, п'ять. Признают, что это было не АТО, а война. Официально признают. Mm-hmm. Мы что, переименовывать будем в героев войны? Я лично сторонник называть конкретно кого-то, этого героя. Брать фамилию, да, Дмитрий Коряк, все. Мне определенно понятно. Я своему ребенку смогу объяснить, кто это, что это, почему это. То есть уйти от этой проблемы переименування, я більше чим уверен, що з годами признаються таки, що це війна. Ну, я скажу так, що я взагалі прихильник є того, щоб уникати в назвах вулиць будь-яких подій, взагалі будь-яких подій і будь-яких прізвищ. Чому? Тому що, на мою думку, це неправильно. Тому що дійсно через там 2-3 роки виникне проблема запитання в певної там кількості людей, що чому атака, чому не атак, чому там якби герой він чи не герой, та людина, да? І кожен почне сприймати там якби по-своєму, але однакової думки звичайно не буде. Так, і от і дуже просто, я скажу так, що взяти Сполучені Штати Америки, взяти величезне місто, взяти величезне місто Нью-Йорк, да? Там взагалі є перша стріт, друга стріт, третя стріт. І ця проблема вирішена була спочатку і до кінця. Ніхто там і через 100 років не буде порушувати, а чому наша вулиця називається Друга стріт, а не якось там інакше, да? І все. Тому що от з одного боку, дійсно, є люди, які заслуговують, і герої АТО заслуговують, щоб їх назвали, ну, на честь їх назвали ту чи іншу вулицю. Але не кожен полтавець зможе пояснити, хто той чи інший, хто це такий. І знову ж виникне колотнеча, тому що від не того, що людина не освічена, на цьому спекулюють треті сторони. Тобто є одна от сторона, яка відстоює за, друга сторона, яка є проти, а от є третя сторона, яка просто маніпулює. І суспільство колотиться на одному місці, навколо там одного прізвища, більшість яких не знають взагалі, хто це такий. Той чи інший. Я, в частности, в подтверждение ваших слов по поводу героев Сталинграда, кто-то предложил героев Крут. Я начал изучать эту ситуацию, что там произошло. Стало мне интересно. Значит, там, по разным данным, от 27 до 29 человек было погибших, расстрелянных. На самом деле там очень много людей было, значит, как бы проукраински настроенных. Мне заинтересовала судьба тех, кто выжил. Тарас, я был в шоке. Большинство из тех, кто выжил в том бою, они ушли в Красную Армию. Часть из них стали коммунистами. И сегодня мы назовем улицу Героев Крут. Кого мы конкретно имеем в виду? Понимаете, одно дело, когда мы обозначаем конкретно фамилию, имя, отчество. Ну, я понял, что вы противник этого, но допустим, да? А другое дело, кто из них
кого из них и называя улицу, мы имеем в виду. Вот это меня сразу же становит в тупик. Завтра кто-то всплывет, какой-то историк, и скажет: так подождите, вы назвали героев круто, а там тот был таким. И опять начинается проблема. Третья сторона всплывет, которая будет опять колыхать общество. Вообще будем разговаривать не о том, не о, что на сьогоднішній день насущно. Ну, от я тільки хотів сказати, що для мене, от я на станом на сьогоднішній день не зробив жодної публікації, жодного матеріалу як блогер про перейменування вулиць, і я не збираюся робити. Чому? Тому що для мене це проблема є там номер 5, номер 10, номер 100 для міста, в моєму баченні. Да? Більш насущні такі проблеми в Полтаві і більш актуальні, про які не тільки не треба говорити, а які треба вирішувати. А сідати і чубитись за перейменування вулиць, за те, що там той чи той правий, чи не правий, ну я ж знову ж таки повторюся, що зробіть цю вулицю. Порядкуйте її всю, а потім уже перейменовуйте. І більше того, Полтава – це місце, це всім відомо, це більшість пенсіонери. І немала кількість військових пенсіонерів. Полтава – місто було союзного значення військових пенсіонерів. Тобто, я із сім'ї воєнна. Сприйняття однозначне. Перейменування тієї чи іншої вулиці не буде, це 100%, це тут навіть не 99%. Тому говорити, що я ж кажу знову ж таки, що навіть ті самі пенсіонери і військові пенсіонери, оце якби так, я їх трошки відрізняю, бо це люди, які приїхали з інших місць, це не корінні полтавці, це ж зрозуміло, то вони сприйняли перейменування тієї чи іншої вулиці, на якій вони живуть, саме тоді позитивно, коли ми побачили позитивні зміни на цій вулиці. Реально ощутимі фізичні переміни, а потім уже це можна... Звичайно. Тому що от я повторюся, що я ж кажу, що більшість вулиць і навіть в центральній частині міста ніхто, жоден полтавець не пройде закритими очима по тротуару. Просто мається на увазі, що впаде. Ну так. Да. От і все. Тому що нас навіть на вулиці Жовтневі, які вже тротуари, на вулиці Паркомуни, вулиці ті ж Леніна. І, до речі, всі три вулиці мають комуністичні назви. От і все. У мене вопрос такий. Я вернусь. Ви сказали красиво, що по вулиці, щоб комунальні здання приведені були в порядок, тротуари, то все. Я неоднократно висвічував і показував, є така проблема в місті. В основном это там, где частный сектор, но есть и не только частный сектор, здания, которые разрушаются. От глобального это 22-й завод, который, да, человек приезжает, проезжая Полтаву, заезжает в Макдональдс, и он видит многолетние руины, да. И кончая, например, у перекресток Артема Шевченко, там много лет уже стоит частный дом, который просто разваливается, на глазах разваливается, никому нету до этого дела. Как вы считаете? Ну, как я считаю, что городские власти должны находить хозяев этих домов и ставить условия. Либо ты в течение там полугода приводишь в порядок, это надлежащий вид, то должно быть видно, что это красиво. Да, это не в кустах, это на на практически центральных улицах. Либо, извини, дорогой, но мы у тебя это как-то вот, либо забираем, либо решаем каким-то другим образом вопрос, либо штрафуем, может быть, так. Ну, я позитивно до цього ставлюся. Я скажу, що я, до речі, порушував тему кадетського корпусу неодноразово, тему колишнього 20-го заводу цієї будівлі. Я його назвав кадетським корпусом номер 2. Угу. Да? І, на великий жаль, знову ж таки, дійсно, це ганьбить наше місто, тому що от заїхати з київської траси, з київського шосе, це дорога міжнародного значення. Да. Цю будівлю, навіть не заїжджаючи в Полтаву, рухаючись по київському шосе, її видно. Да. І це не робить честі, я скажу, що не пересічному полтавцю, не тому самому міському голові, якщо брати на найвищому рівні.
Да? Я вважаю дійсно, що потрібно, щоб, от, до речі, новообрана міська рада, міськвиконком новообраний так само, і переобраний другий, на другий термін міський голова Олександр Мамай, цю тему порушили найкоротші строки. Тому що, ну, оці примари, будинки примари, вони ганьблять усіх. І в першу чергу, якщо міський голова думає, що це там ганьба пересічного полтавця, то я скажу, що це не так. Що це в першу чергу багатьох, до речі, зараз делегацій, які тут перебувають. Це державні якісь делегації, да, там депутати Європарламенту, депутати Верховної Ради і там інші. І от коли вони заїжджають в Полтаву від того ж самого Макдональдса, да, вони бачать цю примару до хатозаводу. Вони питають, мене питали, от, хто міський голова у вас тут? І малось на увазі не прізвище виявилось, бо я сказав, що я відповів прізвище. А вони кажуть, та ні, ми мали на увазі, що він за господарник. Що він за господарник? Що це дивиться, що це за територія, яка, ну, це, ну, або, ну, щось ж повинно робитися. От, до речі, я на цю тему порушував тут ось поруч до цієї кав'ярні, де ми знаходимося, Фрунзе 1. Фрунзе парк комуни. Та будівля не сьогодні-завтра впаде. Я про неї писав двічі, і, ну, мені відповіли офіційно. Я писав її в блозі і офіційно давав запит, що там є приватні власники, і приватні власники. Так пусть вони приводять в порядок. В чому проблема? Це їх проблема. Є у нас комісія, чи більше не комісія, а інспекція з благоустрою, яка повинна робити ряд приписів і штрафувати. Тому що там стіни такі, що на сьогодні-завтра вони виходять прямо на тротуар. Я вспомнив, откуда у мене ця взагалі проблема возникла. Коли б став вопрос з уборки снігу, свобода, це ж все нормально. Никто не говорит, все отлично было. И пересекаюсь я с Анатолием Ханко, ну и что-то у нас зашел разговор, там чистят. И я говорю, Толь, а где ты вырос? Он говорит, в Решетиловке. Я говорю, ну ты мне скажи, а у тебя в твое детство, юность, отрочество кто-то возле двора чистил снег? Нет, я сам выходил, вот выпал снег, сам выходил, он где-то там рядом с почтой жил, говорит, у меня была задача до почты прочистить это каждое утро. Я говорю, я почему тебя спрашиваю, потому что я вырос на Юровке. То есть, когда падал снег, отец, я, лопата, вперед. То есть, мы не ждали, что кто-то там приедет, кто-то там будет решать вопрос. То есть, мы сами выходили и чистили. Не, ну, потому что если я не почищу, я в школу не пойду, не дойду просто-напросто. То же самое, я думаю, что вот и со зданиями тоже. Есть хозяин, изволь привести в порядок. Не можешь, не способен, продай, отдай, сдай. Все, что хочешь, сделай, но это твоя проблема. Потому что, в частности, у нас по Октябрьской, вот напротив Листопада, да, через дорогу, двух, по-моему, этажное здание, но оно коммунальное, тоже, кстати, городу надо его приводить, да, а рядом стоит одноэтажное. Я зрозумів, да, белые, зайцы, белокольного. Там прописано немерено народа, вопросов нет. Ну, ребята, центральная улица, кто вам мешает? Они что делают? Там прописано немерено людей, они ждут, кто будет сносить и чтобы заработать на это. Не вопрос, ждите. Но для этого, чтобы ждать, извольте потратиться. И тогда ждите дальше. Ну почему город? Почему мы с тобой должны страдать от этого? Ну, більше того, що страдати, тут люди, багато людей попадають під небезпеку завалів, і є така величезний ризик для життя полтавців. А балкони на второму етажі по Октябрьській? І балкони в тому числі, і багато... Вони не комунальні, чаще багато, всього. Да, багато чого, да, балкони – це власність тих, хто володіє квартирами. Так, і от, на превеликий жаль, дійсно, люди якось стали такими аморфними. Вони, ну, менше, та не те, що менше, а практично з кожним роком до нуля це все сходить. Проблеми ті, що ніхто не задумується, так, підожди, під цим же ж балконом
Може йти в першу чергу твоя дитина. В чому проблема? Тому, що, тому що ти ж тут живеш. От твоя дитина вийшла, обійшла будинок, да? Іде під цим балконом. Знову ж таки, от у цих будинках, що стоять, що стіни вже покошені, якщо там люди перекошені, якщо там люди живуть в цих будинках реально, то хто перший попадає під ризик? Той, хто в ньому живе. Тобто, ну, я все розумію. Я розумію те, що от зараз там економічний якийсь стан, там важкий, там людей мало з фінансами. Але елементарно, підмазати елементарно. Це твій дом, якщо ти звичайно, його купив. Це такі, такі речі треба робити і не чекати. От відносно снігу, мене здивувало, якщо от цього снігу цьогорічного, мене здивувала така річ, що я вперше, ну, я народився в Полтаві. Так, всі 44 роки я живу в Полтаві. І от я дуже добре знаю певну кількість вулиць приватного сектору. Приватного сектору, от якраз згадували проблему, да? На тому ж самому Подолі. Біля кожного двору, от вулиця взяти та сама навіть Нариманівська. А, єсно. Так? Кожен мешканець цієї вулиці чистив оце від паркану, ділянка до паркану у себе. Вийшли тротуари. Це не дороги, тут не треба якби, там, якісь гроші витрачати чи ще щось. Так? Почистили, сусід виходить, чистить вже від свого до свого. І в результаті, виходить, вулиця... Тобто у вас там произошло таке? Ні. Так я кажу, це було в минулому. В минулому. А в цьому році я от йшов по цій вулиці, цій вулиці, ідеш, ну, якщо на один випадок, 10 ділянок не почищених. І йдеш, оцю ділянку йдеш почищено, а 10 ділянок, ділянок отак ось снігу, і вимушений або виходити на дорогу, і дороги, які були в тому стані, там попадаєш під проблеми ж і ризику знову. Опять ми самі... Самі собі. І, ну, я знаю просто, почему, потому що я, когда это все происходило, Лев Жиденко мне лопату подарил, ну, не сам, а его организация, да, я сходил, все нормально, и понимаю, что там гололед. Иду домой, захожу в магазин, 2-3-5 пачек соли беру, возле подъезда все обсыпаю. Я знаю отлично, что вот с нашего подъезда 36 квартир, ну, человека 3-4 только выходило с лопатами, а остальные инертность. Полная инертность. Я там солью каждый день посыпал, то есть вплоть до того, что до асфальта у меня дорожки были хоть немножко, хоть какие-то метры. А я иду, думаю, из 36 квартир, если бы каждый так поступал, просто, то, ну, пусть не весь двор, но возле подъезда все было бы чисто, идеально. Справа в тому, що і в багатоквартирних будинках люди дійсно ще більше... є такими аморфними, були цією зимою до оцієї проблеми. А вона виявилася, я був свідком цього якби інциденту такого, і причому я був декілька разів, як бачив, таке, що стоїть п'ятиповерховий будинок. Там 50 квартир. Да? Поруч стоять іще багатоквартирні житлові будинки. Люди певний час не виходили і не чистили ці прилеглі там біля під'їзду, тротуарчики, я вже не кажу за дороги. Не чистили, кожен вважав, от запитаєш, це повинен робити дворник, це повинні робити комунальники. Комунальники при тому великому снігу, я їх, до речі, критикував, але я їх критикував виключно за дороги. Я не критикував комунальні служби за почищення тротуарів. Так? І скажу чому. Тому що, ну, дійсно, взяти лопату і почистити перед своїм під'їздом – це не так важко. А які виникали ситуації цією зимою? Ми знаємо, що багато, дуже багато було випадків, і коли до цих місць, до цих непочищених місць не могла під'їхати швидка, не могла під'їхати аварійна служба Полтавагазу, Полтававодоканалу, Теплоенерго і так далі. Тобто, нібито з одного боку, це не моє, моя хата з краю, да?
А з іншого боку, не дай Бог, тій чи іншій сім'ї приходиться викликати швидку. Так? І швидка, як ми знаємо, були випадки, їхала в центральну частину міста, добиралася годину. Тому що половину шляху того, що треба було проїхати, лікарі йшли пішки і отакими кочугурами снігу. От і все. І от я чому, от в мене дві теми, яким я надаю перевагу у своїх блогах, це ЖКГ і медицина. Я як і по ним йшов, так і по ним і йтиму. Я відійшов від політики, відійшов від там якихось загальнодержавних проблем. У мене чисто Полтава і чисто от дві такі теми, які в Полтаві найглобальніші. Тут от навіть ті самі медицина, це за неї теж треба говорити. Отдельна дуже тема, давайте так зробимо. Тарас, да. Я не то, що просто вже ми розговоримо прилично, щоб люди нас посмотрели. Тема медицини, я пытаюсь ее точно так же изучать на данный момент. Так случилось, что люди обращаются. Мы сейчас с вами будем заканчивать. Тему медицины мы поднимем в следующий раз. У нас будет отличный повод опять встретиться. Ну что, сегодня Тарас Токарь со мной. Мы посидели, попили чай, кофе в цеху. Спасибо Тарасу, что он услышал нас. Я думаю, мы не будем сильно затягивать время со следующей встречи, потому что тема медицины, она довольно глобальная и серьезная. Всем здоровья, удачи. Надеемся, вы нас услышите. Обращайтесь к нам. До свидания. Хай счастливо.